І термінове повідомлення. Парламент затвердив кандидатуру Олександра Кубракова. Він став новопризначеним міністром інфраструктури. На черзі голосування за кандидатуру Олексія Любченка, що претендує на крісло міністра економіки та першого віце-прем'єра. За нього голосуватимуть вже після перерви. І сьогодні в Одеській мерії працюють силовики за справами, пов'язаними з передачею десятка земельних ділянок в місті в останні 10 років. Мова йде про такі адреси, як Академічна 30, міжрейсова база моряків Дмитра Донського, 59, колишній табір «Вогник», 13-та станція Великого Фонтану, маячний провулок 11 та 11А на узбережжі 16-ї станції Великого Фонтану. По всім об'єктах вже йде будівництво рекреаційних багатоповерхівок. Головним слідчим управлінням СБУ здійснюється досудове провадження за частиною 5 статті 191 та за частиною 2 264 статті Уголовного коду Кримінального кодексу України. Досудовим розслідуванням встановлено, що посадовими особами міської ради, зловживаючи службовим становищем за попередньою змовою з посадовими особами КП та великими забудовниками, передали будова, ГФС та пространство. Тож більше зараз готова розповісти наша журналістка. Тож вітаю тебе, Настю. Так, Вероніко, я тебе вітаю. Ще хочу додати, що суд дозволив вилучати документацію, технічні прилади, сім-карти та всі носії інформації. Зараз ми знаходимося на Думській площі. Насправді, на перший погляд, взагалі не скажу, що тут щось коїться. Насправді, все спокійно, немає жодної метушні, якоїсь паніки. Також я тут не помітила жодного спецтранспорту, нічого не виносили, ніяких комп'ютерів, ніяких документів, ніякої техніки. Я зайшла спитатися в охоронців, чи взагалі є ці обшуки чи ні. Вони, звичайно, відповіли мені, що ні, тут все спокійно наразі. І також охоронець мені зазначив, ну так, а що ж, у нас будівлі мерії багато в місті. Ну, тобто, поки що тут взагалі нема мови про обшуку, про якусь паніку, то ми будемо зараз слідкувати, також подивимося, що буде коїтися в департаментах під їх будівлями. Тому поки що вся інформація. Вероніку, передаю тобі слово. Дякую тобі, Настя. Ну що, будемо чекати на подальші подробиці. Нагадую, це була Анастасія Зикіна. Ну а ми продовжимо наш випуск. В Одесі проти коронавірусу вже вакцинувалися 15 тисяч осіб. Ті, хто щепився першою дозою вакцини, почнуть отримувати другий укол. Загалом у місті вже розпочався третій етап вакцинації проти ковіду. Если категория пациентов подпадает под ту категорию населения, которую мы вакцинируем в данный момент, то это происходит фактически в ближайшие дни после обращения пациента. То есть на сегодняшний день у нас идет третий этап вакцинации. Вакцинируют население старше 65 лет. І до коронавірусної статистики понад 5 тисяч нових хворих на ковід в Україні виявили за минулу добу. Вірус забрав життя 203 людей, 9 з них припали на Одеську область. Одужали більше 16,5 тисяч пацієнтів.